Listen to the song here in my heart. A melody is that, but can't complete it. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Now the time has come for my dreams to be heard. That will not be shut down at home into your own. All cause you won't listen. Маргаритка, ти там про істерику ту говорила спочатку? Вона продовжується, нічого не міняється. Ти всіх і моїх колег, і зал до істерики довела? Я не то, що гадаю, а я більш впевнений навіть, що ти вийдеш на біси не один раз. Але хтось має встати. І я підніму все таке. Оля, як ти думаєш, що це буде? Добре, Ліора. Хто це буде? Ми ж люди, у нас же серце, ми ж волнуємося, перестаньте. Це буде Ліора. Ану, таке, ану, вставай, давай. Ну, мені він теж дуже потрібен, правда. У тебе все буде добре, повір мені. Дякую. Можна я вас обніму, да? І поцілую? Угу. Давай.
знаю. Ну, вы эффектно пели, конечно, это уровень. Ох, пицуня моя. Ты, умничка, молодец. Що, дівчонки, конкурентки теперь, да? До зустрічі, ви можете йти відпочивати. Ну що, колеги, я вам вдячний за таку роботу. Дім, це ти посидів на моєму стільчику, нагрів його. А будь тепер ласка. Іди туди. Це важко? А зараз побач. Да, може. Колеги, бажайте мені удачі. Удачі.